Потрапити у казковий світ. У Львові стартував дитячий книжковий форум. Читачів скликають у Палац мистецтв від четверга до неділі. Цьогоріч форум перетворився на казкову країну Bookwords, де усі тисячу подій відбуватимуться у формі інтерактивної гри. Відвідувачам пропонують квест – зібрати 8 ключів від різних земель цієї книжкової країни. Є ще одна новинка – 30 видавництв розташувалися на вулиці, і вхід туди безкоштовний. Дуже багато в нас цього року гостей, письменників, ілюстраторів. І це не скучні читання, які собі можуть уявити дорослі, але це насправді інтерактивні, дуже класні штуковини і веселі. Дорогу молоді почався фестиваль камерної музики «Три четверті». За три наступні дні буде три локації і три країни. Українські, французькі і польські відомі музиканти гратимуть із львівською молоддю. Починають у четвер із концерту у філармонії. Тут француз Алексіс Косенко, який грає на бароковій флейті і має у колекції понад 70 флейт, вийде на сцену із студентами Львівської музичної академії. У п'ятницю концерт від польських музикантів у музеї Пінзеля. А у неділю вперше музикуватимуть у центрі Шептицького із П'єцолою, Моцартом і Вівальді. Тих молодих музикантів зі шкіл, з училищ, з вищих навчальних закладів, надати їм можливість виступати на одній сцені з метрами світового мистецтва. Львів приймає міжнародний фестиваль особливих театрів «Шлях». Особливі, бо акторами є люди з різною інвалідністю. Цьогоріч з'їдеться 15 колективів з України, Польщі, Литви та Білорусі. Стартують у п'ятницю у Ляльковому театрі виставами для дітей. А увечері і в наступні два дні головна локація – перший театр. Організатори радять потрапити 11 травня на виставу для дорослих «9 коханок кавалера Дорна» від Вроцлавського театру, де грають актори з психічними розладами. Цього року вперше фестиваль інклюзивний, і в нас будуть брати участь колективи, в яких не грають люди з особливими потребами. І ми мріємо, що в майбутньому взагалі не буде різниці, який це фестиваль – особливий чи не особливий.